В Одесі 9 травня внаслідок ракетного обстрілу було повністю зруйновано торговий центр на околиці міста. Російська армія атакувала з моря та з повітря, намагаючись завдати більше пошкоджень міській інфраструктурі. За словами представників оперативного командування «Південь», вночі на Одесу було випущено 7 ракет. Максимальні пошкодження отримали декілька магазинів одягу, продуктовий гіпермаркет, а також будівля генераторної та котельної. Рятувальники повідомляють, що пожежу на площі 1000 квадратних метрів було ліквідовано за 3 години. До гасіння залучалося 10 одиниць техніки та 53 особи. Того ж вечора внаслідок ракетного удару в одному з районів міста спалахнуло 3 склади готової продукції на загальній площі 1200 квадратних метрів. Відповідно до аналізу влучання і аналізу траєкторії ракет, ми змогли вже зробити попередні висновки про те, що, напевно, це використання ракет застарілого зразка радянського виробництва, ще в яких підводить наведення. Тому що пояснити інакше влучання в такі об'єкти дуже складно, але остаточні висновки зробить слідство. Відповідно, в Одесі напередодні було введено подовжену комендантську годину, тому обмежено кількість людей. І це врятувало життя багатьом. Зокрема, працівники охорони, звісно, знаходились на своїх робочих місцях і, відповідно, саме тому і постраждали. Через ракетний обстріл від отриманих травм один охоронець торговельного центру загинув під час надання йому медичної допомоги. 5 поранених були доставлені до лікарні. Загрози життю постраждалих немає. Те, которые к нам приехали в стабильном состоянии, средней степени тяжести, в основном это травмы верхней части грудной клетки и головы. Пациент, оказана первая помощь, обработана рана, получает на сегодняшний день всю терапию. Надеемся, что в ближайшие дни мы их выпишем. У російських ЗМІ майже відразу після прильоту з'явився фейк про те, що ТРЦ в Одесі використовували як склад військової техніки. Місцеві, яким від вибухової хвилі повибивало вікна у будинках навпроти, іронізують щодо цих тверджень та показують, яка сама техніка знаходилась всередині будівлі. Ну от я, щоб ви розуміли, я зараз зніму сумку. Я скільки? Неділю назад я купив здесь штани собі, футболку. От такі є воєнні об'єкти, видите, на мені от. Я здесь живу, покупаю вещи. Вот. Это вот куплено здесь, на так называемом военном объекте. Был уже вечер, лежали в кровати, смотрели телевизор. Такая яркая вспышка, белый свет, как, знаете, как от автомобильный. Вот. Потом секунд, наверное, 10 тишины. Вот. Такой сумасшедший взрыв. Вот. Мне повезло, у меня квартира как бы сквозная, на проветривание были открыты окна. Вот. Ну и... скажем так, это ударной волной пооткрывала все стеклопакеты, занавеска просто до потолка подлетела. Вот, ну и последнее, что начала люстра ходить так ходором, но я уже вскочил, люстру остановил, чтобы не упала на голову. Вот, там начал звонить там друзьям, знакомым, спрашивать, как они. Вот, и потом следом сразу второй взрыв. Вот. А сейчас я сюда, мы вообще сами волонтеры, и сюда сейчас приехали там, не для того, чтобы тут интервью давать на самом-то деле, а хотим пообщаться там, с теми, кто разбирает завалы, оказать всяческую помощь, узнать, что нужно ребятам. Вот мы уже не первый раз в Одессе помогаем. У нас уже были инциденты трагические с большими пожарами. Вот знаем, что при таких мощнейших завалах иногда люди нуждаются в нашей помощи, поэтому вот мы сегодня приехали тоже для того, чтобы с ними пообщаться. Возможно, сможем чем-то помочь. Через вибух на одному з будинків неподалік з'явилися тріщини. Основний удар від вибуху прийшовся на крамниці навпроти ТРЦ та нежитлову багатоповерхівку, яку до активних бойових дій не встигли ввести в експлуатацію. Да вот за этим домом живу. В сусіднім домі. Ну, что слышали? Это трудно назвать слышали, это был грохот, взрыв. Ну, испугались, думали, у нас все посыпалось. Ну, в нашем доме тоже много чего обсыпалось, повредилось. Соседний дом, там еще более серьезное повреждение. Страшно, конечно. Мама, брат, мы переехали, ну, вернее, их забрали с Харьковской области. Там рядом фронт. Думали, здесь более безопасно. Но я думаю, все равно более безопасно. Хотя
200 метров до дома. Я думаю, вся Одесса пережила поздравления от русского мира. И единственное, что может быть радует, это то, что в ранее пророссийской частично Одессе теперь все больше становится патриотов. И я надеюсь, это в дальнейшем повлияет на безопасность в Одессе и на жизнь в целом. И мы не станем такой колонией, как ДНР или как Херсон, который ныне захвачен. Ощущение, как вроде в ад спускаешься. Тут в заре вообще, вот мы за этим домом живем, там, ну, у нас окна во двор выходят. Ну и, я не знаю, я слышу свой писк, я слышу, муж меня тянет на пол, ложись, ну и все, собственно, свет погас, кот испугался, так вот. Ну и где-то газа прошло, нет, да, газа нет. Прошло где-то 5 минут, мы вышли в коридор, потом вышли на улицу. Вышли на улицу, глянули на цела ли машина, потому что было так слышно, как вроде это вот дом. 10 часов вечера сработала тревога. Мы пошли в паркинг, стояли перед входом в убежище. И через минут 15, где-то 20, может быть, был сильный взрыв. Сначала один взрыв, потом второй взрыв, сразу же. Потом прошло минут 10, была третья вспышка, сбила полу ракет. Люди испугались, сбежалось еще больше людей, начали люди паниковать. Как бы. Некоторые кричали даже. В паркинге была, как люди сказали, детонация сильная. На місці влучання знаходився стаціонарний пост охорони, де в момент прильоту, на щастя, нікого не було. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки. Розбирають і завали в курортній зоні в області. Там вранці того ж дня від влучання трьох ракет зруйновані відразу 5 готелів. У цей час у місті з візитом перебував президент Європейської ради Шарль Мішель. Поранення отримали двоє місцевих жителів. Їх з травмами середньої тяжкості та контузією відправили до лікарні. З-під завалів рятувальники також стали живого собаку. Зазначу, що це вже другий авіаудар з боку російських військ по зонам відпочинку в Одещині за останні 2 дні. Тетяна Воромбій, Олексій Прокопенко, Віталій Хемій, телеканал «Репортер».